Лихо від вогню. За вихідні на пожежах загинули двоє черкащан. Про це інформує обласне управління ДСНС. Так, на Шполянщині 51-річний чоловік задихнувся чадним димом у своїй квартирі. Причиною загорання, кажуть рятувальники, став недопалок. А в Черкаському районі у селі Софіївка зайнявся приватний будинок. Там під час ліквідації вогню пожежники знайшли тіло 73-річного господаря. Причину загорання нині встановлюють.